І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Дитина, яка вчора о 20-й годині у селі Білобожниця обпеклася окропом, зараз знаходиться у Чортківській районній лікарні. У неї 9% опіків тіла, а саме дитина опекла руку, ногу і живіт. Стан її стабільний, про це нам повідомив Роман Чортківський, головний лікар Чортківської районної лікарні, до якого ми щойно телефонували. Про те, що дитина вчора отримала опіки, нам сьогодні вранці повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Також він нам повідомив, що сьогодні о 6 ранку 30 хвилин виникла пожежа в гаражі у селі Велика Березовиця Тернопільського району. Внаслідок пожежі згорів автомобіль «Фіат Добло», мотоблок та речі домашнього вжитку. Пожежу ліквідували, причини виникнення з'ясовують, каже Ярослав Скалецький. За добу лікарі швидкої в області 353 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 83 людей. У Тернополі за ніч було 74 виклики і до медзакладів доставили 15 осіб. Лікарі кажуть, люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Сьогодні має відбутися перше засідання щодо розгляду кримінальної справи про смерть 12-річного тернополянина Романа Кулака у Жидачівському районному суді на Львівщині. Про це повідомив батько хлопчика Володимир Кулак. За його словами, 7 грудня 2017 року клінічно-експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків, інфекціоніста-педіатра і 2 хірургів Жидачівської районної лікарні спричинили смерть 12-річного Романа. І 30 листопада 2018 року на основі висновків постійної судово-експертної комісії Львівського бюро судово-медичних експертиз доведена вина 2 лікарів-інфекціоніста, яка тоді була черговою по лікарні, і чергового хірурга. На основі цього їх відсторонили від роботи, і вони отримали підписку про невиїзд із населеного пункту. 14 січня в апеляційному суді Львова хірургу Юрію Михайлюку дозволили повернутися до роботи. 25 січня через апеляцію Володимира Кулака Юрія Михайлюка знову відсторонили від роботи. Володимир Кулак розповів, що 20 червня 2017 року його син скаржився на біль у животі. Його перевезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували у хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа перевезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охмадит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели 2 операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. В Бурщівському районі, в Озерянах та Вигоді з 9 до 17, у Бучацькому – в Новоставцях з 9 до 16, у Збаразькому районі – у Вишнівці, Збаражі, Романовому селі, Лісках – з 9 до 17, у селах Іванчани, Мала Березовиця, Кобилля, Хоми, Гніздичне – з 10 до 17. У Зборівському районі, в селах Виспівці, Серединці, Вороб'ївка, Мшанець та у Зборові з 10 до 17. У Козівському районі, в Конюхах з 10 до 17, у Кременецькому, в Почаєві, селах Сапанів та Хотівка з 10 до 16. У Лановецькому районі світла не буде у Ланівцях з 9 до 17. У Монастириському районі, у селі Завадівка, Устя Зелене, Вістря та у селищі Коропець з 9 до 17. У Підволочиському районі, в селах Пальчинці, Медин, Галущинці, Новосілка з 9 до 17. У Підгаєцькому районі, у Юстинівцях з 9 до 17. В Тернополі на вулиці Північна, Лисенка, будинки від 7 до 22. На вулиці Городня, вояків дивізії Галичина, будинки від 14 до 18, приватний сектор, з 9 до 13. У Тернопільському районі, у селах Лучка і Козівка до 24. В Чортківському районі, в селах Мухавка і Біла, з 9 до 17. У Шумському районі, в селах Бірки, Обич, Мирове, Стіжок, з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. З
107 спортсменів візьмуть участь у відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи, який розпочинається сьогодні. Змагатимуться 8 збірних команд зі Львова, Хмельницького, Рівного, Червонограда, Кропивницького, Харкова, Білої Церкви і Тернополя. У кожній команді по 10 учасників віком від 2004 до 2012 років народження. Відкриття чемпіонату розпочнеться о 14-й годині, триватимуть змагання 2 дні. Вчора відбулося тренування учасників відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики. Тренування проходили у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського у Тернополі. Детальніше у сюжеті. 9-річна гімнастка Вероніка Сарбіна приїхала із Кропивницького Кіровоградської області. 4 роки займається гімнастикою, готується до чемпіонату, виконує вправу на брусах. Я робила підйом розгибом, поставити ноги, підйом розгибом отмах, оборот, поставити вибій. Оборот планш. Яна Моляка з Черкас виконує управи на гімнастичному коні. Дівчина каже, до чемпіонату готувалась 2 тижні. Я виконувала переворот, а буду робити на змаганнях цукахару. Ніка Воронцова 3,5 роки займається гімнастикою, виконує управи на колоді. Мене вчать складніші вправи, більш тяжчі, ніж я виконувала на інших змаганнях. Тренувала чемпіонку України Інгу Шкарупу тренер спортивної гімнастики Тетяна Геращенко. Я являюся її першим тренером. Вона тренувалася в нас тут з 5 років. Тренувалася добре. Ми з нею вигравали багато турнірів українських. Одеську весну, чемпіонати України і багато таких інших турнірів вже дитячих, що ми проводили. Потім ми її передали, вона попадала в збірну України і вже потім тренувалася на кончі заспи в складі збірної України. Про проведення відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи розповіла старший тренер відділення спортивної гімнастики Ірина Гейна. Цей чемпіонат є підготовкою до чемпіонату України серед юнаків, який відбудеться у травні місяці, 6-10 травня цього року. Планується розряди від 3-го дорослого до майстрів спорту. По кожному розряді йде оцінювання, певна сума балів і нагородження йде по сумі балів 2 днів. Богдан Буденчук, Василь Панчук, новини. Тернополянка Інга Шкарупа, імені якої проводяться змагання, майстер спорту міжнародного класу, бронзова призерка чемпіонатів Європи та світу, багаторазова чемпіонка України. Відкритий чемпіонат Тернопільщини із зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи в Тернополі проводять з 2010 року, повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Тернополя імені Юрія Горайського Андрій Рибак. За добу у Тернополі народилося 19 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 8 немовлят. 7 хлопчиків і дівчинка, повідомила дитяча медсестра Марія Іванець. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 11 діток, 6 дівчаток і 5 хлопчиків, повідомила чергова акушер Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду. Сьогодні в області буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На деяких ділянках доріг спостерігатиметься ожеледиця, вітер північно-західний від 9 до 14 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня становитиме від 5 до 10 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наступний наш інформаційний випуск. Дивіться о 13:30. Я бажаю вдалого дня і залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше.